дня, з вами канал The Gun TV, і я Олександр, і це 9-та частина нашого колхозу. І так, я купив в попередній частині комбайна Дона, з яким швидкість збирання врожаю набагато збільшилася. Так, зараз я вам покажу. Цю частину двіни ви змолотили, і в принципі, стільки ж само змолотив один Дон. Ну, можливо, трошки менше. Ну, там невелика різниця. Ну, з Доном набагато краще. Я купив два таких прицепа до Т-150. Вони дешеві, здається, вони на 25 тонн кожен. Потім до К-700 був куплений ось такий прицеп. Оскільки К-700 ясний пень, понятно всім, сильніший набагато за Т-150, а іменно моя модифікація, які 400 конячок. Будемо в цій частині збирати врожай. Кстати, я ще взяв в настройках економічна ситуація, я взяв все-таки середню, просто напросто я підсчитав, якщо грати на високій, то ціни будуть дуже низенькі на продажу зерна там і взагалі всієї продукції. Ну, страшно невигодно грати так, ну дуже. Ну чи точніше, може, я просто почав таку не саму правильну стратегію. Бо тут, якщо наймати техніку, то заробітну плату робітникам треба платити високу. І, в принципі, якщо все обробити, все зробити, виходимо просто в нуль. Ну, там, може, 30 тисяч заробимо з цього поля. Це дуже це смішні гроші. Як для ігри, звісно, дуже смішні. Тому я і поставив на середню. КамАЗ у нас загруз.
ні вперед, ні назад. Відчепить те саме. Що ж, треба звати на допомогу нашого кіровця.
На цьому дана частина, мабуть, буде закінчуватись. В наступній я не знаю, звісно, як, бо, мабуть, цих прицепів не хватить, щоб домолотити остальне. Але хоча хто його знає. В наступній частині буду возити на торгову точку і продавати зібраний врожай. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки, залежить від вас. Чи сподобалося вам відео? Пишемо коментарі. Всього вам найкращого і до побачення.